Привіт! Сьогодні буде невеличке відео про один лайфхак, який я побачила в інтернеті. Розпочалося все з того, що я знайшла тканину красиву, квіткову, і в мене також ще були залишки від тюлі. І я вирішила для коридорчику пошити шторки і тюлі на віконце так, щоб це було як набір виглядало. Ну, не знаю, щось таке я почала придумувати. Ось що в мене вийшло, ви можете побачити на відео. Але так як тканини в мене було мало, і тюлі відповідно також, довелося зовсім коротко все зробити. І не вистачало якоїсь такої ізюминки, яка могла б придати оцю важкість для шторів. Ну, тобто щось таке. Я знайшла в інтернеті ось такий лайфхак, як зробити зажими із дисків. У мене вони були, я знала, що їх не треба викидати, що вони менше знадобляться. Зараз покажу, як зробити такий зажим для штори. На відео показую, що просто відмальовую олівцем потрібний діаметр, який потрібно вирізати, і вже ножиком це все вирізають. Але я пробувала канцелярським ножиком це вирізати, дуже важко і довго. Так як в мене є мого чоловіка, є горілка, я вирішила позичити у нього її. Так що, якщо є можливість нагрівати лезо і ви хочете спробувати зробити такий зажимчик, то, звичайно, нагрівайте, тому що це дуже зекономить ваш час. Отже, дивіться, що з цього виходить. Банка від нутелли послужить ідеальним циркулем. Дуже рівно. Я намалювала просто далі. Нагріваємо. Ось такі вийшли два диски. Тепер лезом потрібно очистити ці краї, які заплавилися вогнем. І можна вже декорувати. Отже, що я маю? Мені вдалося від тієї шторки врятувати, можна так сказати, ось такий клаптик тканини. Хочу одразу показати різницю, як можна зробити красивіше, якщо є більше тканини. Якщо загинати тканину так, щоб не було видно її обрізаних країв, це виглядає дуже гарно та акуратно. А коли видно обстрижені краї, де трішки ниточки стирчать, це вже не так акуратно і, відповідно, не так красиво виглядає. Але більше тканини виділити на ці зажими із дисків я не могла. Я розрізала тканину на тоненькі смужки і за допомогою силіконового клею приклеїла її до диску. Так як тканини не вистачило, я використала стрічку, щоб завершити декорацію диску. Для зажиму ще потрібно ось такий фіксатор. Я пробувала спочатку з олівця зробити, але тут воно якось не вийшло закрити негарно. Тут через те, що воно квадратне, негарно. Тому я взяла бамбукові палички для суші. Ось так. Для того, щоб красиво обмотати бамбукову паличку, потрібно використати вузьку стрічку. Так як із червоних відтінків у мене була тільки широка, я її розрізала, а потім за допомогою ножниць та вогню прибрала ворсинки із стрічки. Ось такі вийшли. Ну що ця півбіда, це точно Гаррі Поттерівська паличка. Експекто патронус! І ось що мені вийшло зробити із невеликого шматочка тканини, тюлі та старих сідів. Переглядайте ще мої відео із рубрики DIY, підказка вискочить десь тут. Друзі, дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Лілі Маковка, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пам'ятайте, все найкраще у нас попереду. До зустрічі у нових відео. Па-па!